Тут ми плануємо робити вересню місяцю фестиваль. Фестиваль, думаю, проводити на такому, ми плануємо на грандіозному рівні. Добрий день. Як це вийде? Самі громадяни нашого села, вони би хотіли щось ось у нашому як село міняло. У нас сама проблема знаходиться, що сюди доїхати практично неможливо. Ми якось доїжджаємо, бо ми жителі, ми всі краєвиди видимо, ми би хотіли, бо вже їх і другі увіділи, всі наші, все нашої прекрасної, всі прекрасний ліс, прекрасні наші скупель. Ну, після ми вам розкажемо про нього. Пам'ятники архітектури, які у нас знаходять, гора Фрасин. Ну, все треба, якщо каже, і з часом ми думаємо, що ми все, в планах у нас воно є, і думаю, що ми його якось будемо висвітляти на такому рівні, щоб і другі за нас знали люди, і цікавилися, і було їм цікаво залучати туристу. Ну, в першу чергу, я думаю, що доведеться старатися зробити дорогу. Бо дороги у нас слабенькі, а не є доріг, не є туристу. Ну, в даний час пишуться кошторисні документації, зробиться, розробляються, ну, як до районної ради ся дають відношення, адміністрацію ся дають відношення. Ну, в даний час, що нам обіцяють, що на осінь вже запрограмовано, що будеться робити до червня. І червня стоїть по знаком питання. Ну, до червня роблять сплошний асфальт, ото вже нас вже дуже радує, бо тут вже відрізок ся скорочує поганої дороги. І так вже планується, що цього року якийсь капітальний ремонт. Не буде такий, як сплошний, ну просто поремонтується. Поточний ремонт. На цей рік це як планує. Я думаю, що будеться залучати і таких серйозних людей сюди, щоб вони бачили ці наші краєвиди, щоб вони самі були зацікавлені в тому. Бо наші люди, так як ви знаєте, вони добродушні, і вони терпеливі, і вони останню, як це каже, кусок хліба дадуть, ну щось благодарність віддати, якщо та людина щось буде для нас, нашого села робити, розумієте? Ну, а насчет дороги, я думаю, що то криза тепер по всій Україні з дорогами. Того року ж щось мало почало робити, трошки це зробило, ну слабо це зробило. Нам, знаєте, на таку погану дорогу треба залучати великі кошти, зробити його капітальний ремонт, а не поточний ремонт. Поточний ремонт то на осінь, зима і все. І вода понесла. Вода понесла, у нас вже горна місцевість, вода знесе і все. А я ж Значить, це в нас є ідея одного нашого хорошого такого товариша, Алекса Штрая, якщо знаєте, то кореспондент єврей по національності, він проживав тут у нас у Новоселиці, в даний час не проживає. Значить, він вас навчив каміння смажити. Так. Значить, він нам подав ідею, бо ми його так і називали, що Алекс – ходяча ідея. Значить, крім пінтьової ями каменя сили, він ще подав нам таку ідею, узнавши, що у нас керниця із мінералізованою водою. Значить, ми йому розказали, що як давно тут було, що тут давно це урочище називається Купіль, із-за чого. То, що тут купалися євреї, лише сугубо євреї. Значить, що вони робили? Вони викопували спеціально на тій поляні, спеціально викопували ями такі десь, щоб чоловік мог лягнути. Значить, нагрівали воду, нагрівалися каміння, і з цієї керниці носили туди воду, і в ту воду лягали. Мали 20 хвилин ці то. Дозвол мали лише іменно євреї, приходили із Румунії євреї, із Венгрії, із усіх других країн, а от наші діди-прадіди не мали права ту бити, того, що у них не було тільки грошей, щоб за ту процедуру заплатити. Я зрозумів. Значить, ви стали багаті, у вас гроші є, і вже не лише євреї, а може вам це купати. Так. Підхвативши ту ідею, що мож цю воду використовувати, ми вирішили все-таки те ж саме зробити. Значить, що першим ділом ми із моїм шовгором укопали цю яму, колобаню, уклали камінням файно і запустили із тої керниці мінералізовану в ту воду. Крім того, в нас ще є виход цієї води. Тобто, коли, наприклад, чоловік шестеро процедуру прийняв,
щоб була друга вода, значить цю воду спускаємо і другу запускаємо із керниці. Значить, сам процес полягає в чому? Полягає в тому, що ми каміння, іменно нашої тисової каміння, нагріваємо на огні, беремо двоє і висипаємо у то каміння у воду. У воді проходить процес, такий процес, що дуже приємний ногам. Сідають 6 чоловік, наприклад, поки що ще 6 чоловік, сідають і починають на то каміння класти ноги. А не попечуть вам? Ні, натолько терпімо, але є такі, що і не беруть удержати та піднімають ноги. Но жонам ото опасно, бо коли жона підійме ногу, то воно вже мало якось не файно буде виглядіти. А нам, мужикам, проще все. Значить, в чому процес? Процес полягає в тому, щоб іменно ця вода, щоб стопи нагріла і припекла. От стопа сама, в тому і полягає суть цього лічення. 20 хвилин процедури і ви можете, і обов'язково гікаут прийняти в той час, як вам казати, нашої новоселицької мандрувати, сливлянкувати, щось таке, бо інакше, кажуть, аж процес рівносильний нульові того, що обов'язково треба прийняти щось. Який має бути результат? Результат має бути так, казали, що в течені 7 днів, якщо приймати кожен день по 20 хвилин всі процедури, значить ви маєте ще позбити у будь-яких хвороб. У тому процесі, да, ревматичних захворювань, якщо є якісь, полопаються ноги, на все, і ця вода дуже благоприятна. Так що зараз ми вам із Петром Івановичем укажемо, аж як про сам процес, як. Ану, попитаємо раз, аж ці не дуже горячі. Не горячі? Беруєте? О, та в мене радикулітишний, та маю всякоє чинити, ну не бай. Ну, і висипаємо. Проходить процес, бо це іменно мінералізовані. Є мінерали, ті, а вони вступають у реакцію із камінням, із горячим. І починається та реакція, ну і це якраз і є качество, якість, яку має прийняти людина у цей момент, коли воно шумить. От, бачите, і я чую, як п'ята, навіть і горячою, містами і горячою, так. Ні, бо може каміння смели, що і не носить край. Да. Марина, коли треба було сюди носить. Ну. Процес тоді добрий, коли є коло вас ще той погарчик із чимось, закусочка якась. Тоді 100% лічення гарантовано буде. Так, каміння горячої. Файно, нормально. Я такий. І кілько треба сидіти так у сіків колобані? Сама процедура на один день дозволяється 20 хвилин і не більше. Тому що якщо вже більше, каут аж, що много, то і каут, і свині не люблять. Це вина треба. Раз для пробу вина, потім. Воно розігрівати. А що, нашу сливлянку дайте, дівочка. Раз вина треба для початку. Для початку вина. Розумієте, якщо ноги горячі, от туди, і якщо ще, наприклад, вина файного теплого, не теплого вино ходив, і туди починає от іменно процес крові, да, кров починає, бо ми вже запустили, ми вже запустили циркуляцію крові. Процес пішов. Так, процес пішов. Друга фаза починається. На здоров'я. Значить, це лише начало. Це начало. Це, як вам казати, одна мільйонна частинка з того, що у нас є у планах на майбутнє. Фестиваль «Волоські страви» – то є вже традиційне наше свято. Щороку проходило, один рік лише було таке, що пропустились ми. Значить, цього року Петро Іванович, все-таки ми з оргкомітетом вирішили, що все-таки провести фестиваль «Волоські страви» тут на природі. Тим більше сам Бог нам подарував таку місцевість, де... Погоду ж ти замовили нормально. Погоду ж ми замовили, але іще будемо дзвонити в Небесну канцелярію, а щоб там никали, що роблять. На 18 вересня, то буде неділя, ми запрошуємо всіх, хто бажає прийняти участь у фестивалі «Волоські страви».
значить, який відбудеться тут на урочищі Купель. Значить, планується провести на рівні міжнародному, того, що хочемо запросити із Румунії і Венгрії представництво. Тим більше вони кожен рік до нас приходять на фестивалі. І з Румунії, і з Венгрії. Значить, які плани? Перший план зранку запропоновано, що із бажаючими піднімаємося до Пентьової ями відвідати камінь сили, потручати, набратися сили. Між іншим, я кожен раз, коли йду на гриби, я доходжу до Пентьової ями, так? А у Пентьовій ямі, між прочим, там самі файні білі. Тот прибережок, то є місто, де вся Новоселиця втіче рано на Пентьову яму, бо знають, аж там в основному там білі майбуше. Значить, я підходжу у Пентьову яму і просто дотрагуюся до того каменя сили, який піднятий в прошлому році. Значить, дотрагуюся до нього, ну, помолюся, я їй тот казав, бо я християнин, я віруюча людина. І знаєте, мені ся від, що от коли то і грибу майбуше нахожу, ото факт, бо пройдуся із Пентьової ями сюди не через Банико та через Ільково, і в Ромашках уже в мене повна кошарка, а то і дві. І прямо до Рацина. І прямо до Рацина, там у мене 100 метрів ся встала. До... Да, Маріка чекає із... Добре. Ну що, мені було приємно з вами тут поспілкуватися, помочитися у цій вашій купелі. Набратися сили. Да, сподіваюся. Здоров'я набирати. Ну, що сюди будуть йти туристи, тут буде багато людей, і буде користь від цього і всім вам, і всьому селу. Дякую вам. Ваші слова, та й Богові в ухо б учув нас, та б нам порішав наші проблеми, які ми... І щоб наші мрії здійснювалися. Ото основне то. Здоров'я і здійснення наших меч по нашому. Ну, знаєте, да, там ми там, ну, там.